Церемонія нагородження та гала-концерт міського конкурсу юних талантів «Пролісок» відбулись на головній сцені «Сміли». У нас в місті творчих дітей дуже багато, що і засвідчив даний захід. Загалом більше 300 учасників. Проходить вже у «Смілі Пролісок» в 30-те. Це вже певні традиції, спогади і в той же час відкриття нового і очікування нових емоцій від дитячої творчості. Тут демонструють свої здобутки співаки, танцівники, художники, юні майстри декоративно-прикладного мистецтва, представники театрального жанру. В гала-концерті були зібрані лише найкращі номери. Також свої вокальні та хореографічні дарунки привезли глядачам члени журі та їх учні. Церемонія нагородження була тривалою, адже на конкурс було представлено велику кількість чудових, вражаючих номерів. Любі діти, дорогі дорослі, шановні батьки, гості і всі, хто присутній в цій залі. Знаєте, щойно відбувся концерт, я сиділа і від гордості мене, вибачте, розпирало із-за того, що на нашій чарівній смілянській землі ось такі талановиті діти. Низький уклін вам, шановні батьки, за ваших найкращих, найталановитих дітей. Спасибі велике нашим викладачам, що ви вкладаєте серце і душу і віддаєте свій талант і вчите цих дітей. Це наше майбутнє. Дійсно, заради ось таких дітей треба жити, треба рухатися вперед і здобувати нові перемоги. Ми вітаємо усіх переможців конкурсу, ми вітаємо усіх учасників і впевнені, що на наступний конкурс всі учасники стануть теж переможцями. Ми вітаємо викладачів, вітаємо батьків. Кожні номінації були відзначені найкращі. На сцену підіймались або самі учасники колективів та сольні виконавці, або їх творчі керівники. Всіх щиро підтримували глядачі у залі. На згадку всім переможцям «Проліску» 2024 залишаться пам'ятні медалі і грамоти. Побачена та показана цьогоріч на смілянській сцені стане стимулом та натхненням до подальших творчих прагнень і реалізації амбіцій.